ефірі «Подільська панорама». В студії для вас працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. І зараз анонс першої частини програми. Канікули через хворобу. У 9 школах Шепетівки оголосили карантин. Я люблю своє місто за. Жителі обласного центру зізнавались у коханні Хмельницькому. Під варту взяли чоловіків, яких підозрюють у торгівлі наркотиками. Двоє з них, за рішенням Хмельницького міськрайонного суду, мають можливість вийти під заставу у понад 40 тисяч гривень, повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Нагадаю, в понеділок правоохоронці повідомили про затримання злочинної групи, яка займалася збутом амфетаміну, екстазі, марихуани та психотропних речовин. За словами начальника управління СБУ в області Сергія Харченка, у підозрюваних майже за рік провели 13 санкціонованих обшуків, а також здійснили закупок на 100 тисяч гривень. Правоохоронці відкрили провадження за трьома статтями – контрабанда наркотиків, використання незаконно здобутих грошей, а також незаконне виробництво і збут психотропних речовин. Якщо провину затриманих доведуть, вони можуть сісти за грати на 12 років. У селі Карпівці Хмельницького району на території столярного цеху горіли виробничі відходи. Пожежа сталася сьогодні вранці, полум'ям охопило територію площею 20 квадратних метрів. Надзвичайникам вдалося локалізувати та ліквідувати пожежу. Пожежу було ліквідовано та не допущено перекидання на суміжні приміщення. На місці пожежі загиблих та травмованих не виявлено. Відзавтра на вимушені канікули підуть учні Шепетівки. Через збільшення кількості хворих на грип та ГРВІ карантин оголосили у 9 школах райцентру. Навчання триватиме лише у спеціалізованій школі-інтернаті. Про це повідомила головний спеціаліст управління освіти Шепетівської міської ради Людмила Басистюк. Тимчасово не працюватимуть і позашкільні заклади міста. Карантин триватиме, допоки рівень захворюваності не знизиться. Пляму площею майже 250 квадратних метрів виявили на річці Хомора інспектори Державної екологічної інспекції краю. Це сталося у селищі Понінка за 100 метрів від гідротехнічної споруди на вулиці Перемоги. Як повідомила завідувачка сектору взаємодії з громадськістю та ЗМІ Держекоінспекції Наталія Сологуб, для встановлення причин забруднення були відібрані проби поверхневих вод. І вже сьогодні екологи разом з поліціянтами проведуть позапланові перевірки ймовірних забруднювачів. Про результати перевірок ми повідомимо додатково. Ви дивитеся «Подільську панораму», про що будемо говорити в її другій частині, дивіться в анонсі. Склав іспит, отримай наліпку. Майбутні водії одержали кольорові стікери «За кермом надійний водій». Сувеніри, обереги і теплі речі учні Ружичнянського навчально-виховного комплексу допомогли бійцям-добровольцям. «Я люблю своє місто за». Жителі обласного центру зізнавались у коханні Хмельницькому. Майбутні водії та кермувальники з досвідом отримали наліпки «За кермом надійний водій» від хмельницьких патрульних. Кольорові стікери вручили громадянам, які складали теоретичний екзамен з правил дорожнього руху на категорію «С», а також водіям з досвідом, котрі сьогодні звернулися до регіонального сервісного центру для реєстрації автівки, розповідає Світлана Русіна. 10 хвилин замість 20 та жодної помилки Олександр Костур здав теорію з правил дорожнього руху та отримав наліп «За кермом надійний водій». Наверно, тут водитель, який знає правила дорожнього движення, їх, можна так сказати, не намагається обходити стороною і думає про безпеку себе і тих людей, які його оточують. Кольорові стікери «За кермом надійний водій» та «За кермом я офлайн» від патрульних поліцейських сьогодні отримали краяни, які складають екзамени для водійських посвідчень категорії «С» у регіональному сервісному центрі, каже речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Сьогодні ми вирішили долучити до цієї акції водіїв, які намагаються здати на права категорії «С» та вже мають права категорії «Б». Тобто вони підвищують свою кваліфікацію та ми подивимося, чи мають вони порушення. Наліпки «За кермом надійний водій» отримали і кермувальники з досвідом, що звернулися до регіонального сервісного центру для реєстрації автівок. Серед них є водій з 5-річним досвідом Максим Репецький. Чоловік переконує, за цей час у нього жодного порушення, бо, каже, постійно готовий до несподіванок на дорозі. До цього постійно я маю бути готовим, тому що є і різні пішоходи, і водителі так. Минулоріч у Хмельницькому регіональному центрі видали більше 34 тисяч водійських посвідчень. Прес-секретар організації Людмила Лужняк пояснює, до соціальної ініціативи «Керуй» тут приєдналися вперше. Такі тематичні наліпки, які символізують, характеризують і особу тим, що вона є
класним водієм, яка не користується мобільним телефоном за кермом, яка присипає свій пасок безпеки. І в тому випадку, якщо навіть його автомобіль буде заважати іншому, він може написати свій номер телефону, йому зателефонують, і він буде тоді мати можливість підійти і відпаркувати свій автомобіль. Соціальний проект Нацполіції «Керуй» триває від 11 грудня 2017 року. Відтоді тематичні стікери «За кермом надійний водій» та «За кермом я офлайн» на Хмельниччині отримали 800 осіб. Світлана Русіна, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. Хмельничани зізнавалися у коханні своєму рідному місту. До Дня Святого Валентина волонтери всеукраїнської ініціативи «Активна громада» організували акцію «Я люблю своє місто за». Подібні заходи одночасно відбулися в 26 містах країни, в основному в обласних центрах. Тож, за що люблять Хмельницький його жителі, дізнавалася Ольга Нісміянова. Пані Аксинія родом з півдня країни, з міста Очаків. До Хмельницького переїхали 18 років тому. За цей час, зізнається жінка, подільське місто стало для неї рідним. Місто чисте, місто гарне, місто молоде. В ньому багато доброзичливих людей, в ньому почуваєш себе комфортно. 18 років віддаю своїй душі, свого серця цьому рідному місту вже на сьогоднішній день, звичайно. Дізнатися, за що містяни люблять Хмельницький і що б вони хотіли змінити, у ньому вирішили активісти громадської організації «Інститут Республіка». До Дня Святого Валентина вони організували акцію «Я люблю своє місто за». Перехожим пропонували висловити свої думки на стікерах у вигляді сердець та прикріпити їх на банер, розповідає координатор заходу Артур Кокаревич. Окрім похвали, звучала і критика. Серед таких основних ключових проблем – це були саме транспортні проблеми, тому що ми знаємо, що нещодавно була змінена транспортна мережа міста Хмельницького і багато містян ще не адаптувалися, скажімо так, до цього. Але, за словами Артура Кокаревича, більшість опитаних акцентували увагу все-таки на позитиві. Багато містян відзначили те, що наше місто є дуже чистим, є зеленим, багато парків. Вони, ще сподобалось, що більшість з них признавалися, можна сказати, в коханні своєму місту, тому що багато хто з них знайшов другу половинку в цьому місті, багато хто з них народився і вважає це місто взагалі одним з кращих взагалі для життя. Ольга Нісмянова, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр. До інших тем – сувеніри та обереги, виготовлені власноруч, а також теплі речі – передали бійцям добровольчого українського корпусу «Правий сектор» учні Рушичнянського навчально-виховного комплексу. Як це відбувалося, бачила наша кореспондентка Тетяна Ворожцова. Найбільше цінне, що може бути, це передача звідси. Це шоколадка, це банка з ущонки, це все, що можна… Це все, чого немає, вірніше, на війні, і там теплі шкарпетки, сухі. Тобто елементарні речі, які тут здаються елементарними, там є в найбільшій цінності того, що там немає цього. І коли ти приходиш з поля, там після двох діб розвідки, це найцінніше, що може бути деколи в житті. Так говорить про дарунки школярів доброволець Іван Мирний. Його побратим Олександр Попов додає. Діти збирали продукти, теплі речі. Воно також є дійсно необхідним, тому що це розходник, який дуже швидко потрібно поповнювати. Це не перша допомога, яку зібрали учні Ружичнянського навчально-виховного комплексу в зону антитерористичної операції. Заступник директора Олена Лазаревич каже, щоразу охочих долучитися до благодійної акції більшає. Два рази на рік ми влаштовуємо в себе в школі таку акцію від кожного учня до кожного солдата. І ви знаєте, всі діти залюбки долучаються, всі батьки. На допомогу бійцям школярі плетуть маскувальні сітки, каже директор Ірина Миничук. Діти готують не тільки отакі подарунки. Ми плели цілу велику сітку, прикрашали її і робили її білою, для того, щоб можна було захиститися під час бою. Зробили величезну і передали її ще в минулому році. А в цьому році діти готували і шкарпетки, і теплі шапки, і рушники, і все передавали таке, що необхідно. Це підтримує бойовий дух солдат, який є так важливий на фронті. Активно долучилися до цієї акції і вихованці двох професійно-технічних училищ області, каже волонтерка Тетяна Баско. Вони чують слова вдячності від бійців і передають листи, передають листівки, передають те, що вони роблять. Хлопці завжди хочуть домашнього, смачного і, звичайно, хочуть найперше, найголовніше – це відчувати про те, що вони нам потрібні, а ми їм потрібні і що ми разом – сила.
Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. На персональну виставку київської дизайнерки та ілюстраторки Ганни Ткач запрошують у Шепетівському музеї імені Миколи Островського. В експозиції, яка має назву «Галактика фантазій», зібрано понад 80 робіт мисткині. До слова, вона родом з Шепетівки. Відкриття заплановане на 15-ту годину у четвер, 15 лютого. Як розповіла телефоном кураторка виставки Марія Юзлова, для творчості Ганни Ткач притаманне поєднання етнічних мотивів і футуризму. Роботи будуть, більшість з них графічні, виконані кольоровими олівцями і лайнером, а також дуже багато буде робіт представлених комп'ютерною графікою. Ще 6 моделей одягу, 3 моделі з колекції «Гуцульська рапсодія» і 3 моделі будуть представлені з колекції «Кіберпанк». Ось такі цікаві будуть нас мотиви, будемо все це поєднувати, якось намагатися дітей більше спрямовувати, не тільки дітей, а молодь Шепетівщини, щоб вони саме познайомилися з такими роботами, де поєднані етнічні мотиви та футуризм. Саме вона полюбляє працювати в такому напрямку, непростому, разом з тим і цікавому для сучасної молоді. За словами Марії Юзлової, музейники пропонуватимуть невеликим групам відвідувачів виставки і майстер-класи з виготовлення одягу. Будемо намагатися з підручних матеріалів створювати одяг. Це може бути кольоровий папір, будь-яка гофрирована бумага, там якісь нитки або тканина, навіть і целофанові пакети. Тобто використовувати такі на перший погляд речі, які вже не потрібні і не можуть бути вживані. Але ми будемо намагатися з них створити щось таке цікаве, сучасне. Будемо креативно дітьми вчитися думати, якось так, щоб об'ємні такі в нас виходили моделі. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в нашому наступному інформаційному випуску о 20:30. Побачимось.